Я не знаю, друзі, як їм це вдається, але що не новина про якусь ігрову індустрію або ігри, де є заява якась про Україну або Росію, або про мову, це піпець. У вишивати просто дах зриває і пробивається ще одне дно. Salut people, з вами Human, і сьогодні якраз таки про ці ситуації ми проговоримо. Я не хочу витрачати максимально ваш час на все це, але ви повинні розуміти, наскільки існують, як мені здається, хворі люди. Я, в принципі, ці новини публікував у себе в Телеграмі, але на Телеграм не всі чомусь підписані. Так от, значить, в чому історія? Перший момент, який потрібно проговорити. Студія Manfish – це російська студія, хоча позиціонується, що вона вже кіпрська студія, але ми всі ці маніпуляції знаємо. Менше з тим, неважливо. Вони зробили в свій час гру Atomic Heart. В Atomic Heart є такі деякі персонажі, де два з них – це в нас дві танцівниці, дві балерини. Вони там зроблені доволі сексуально, попа, груди, вузька талія, бла-бла-бла. Все, що ми знаємо, по факту, те, що ми бачили в Stellar Blade. І саме тому, якщо я правильно розумію, вони зробили арт. Коли релізнули Stellar Blade, коли студія, яка зробила Stellar Blade Shift Up, не прогнулася під повісточку Європи і Штатів, певних штатів, звичайно ж, що, типу, надто сексуально, це не справжні жінки, ми все це з вами проговорювали. Ми знаємо, що головна героїня Stellar Blade, яку звати Єва, вона зроблена з реальної жінки-моделі. Коротше, не буду про це знову все говорити, минулі відоси відповідають на це запитання. Так от, я так розумію, що враховуючи, що класна гра, що факт, я зараз там награв вже скільки, годин 40, бойовка, ДТП, огляд буде, все дізнатись. Але акцент на тому, що саме в цій ситуації, що ми маємо доволі сексуального персонажа, в гарному сенсі цього слова, і все це гармонічно. Саме тому Manfish, вони намалювали арт, де дві наші танцівниці з Atomic Heart обіймають Єву, Stellar Blade, вона обіймає їх. І таким чином, я так розумію, автори дали зрозуміти, що класна гра, класно виглядає, ми вас підтримуємо теж, бла-бла-бла. До речі, що треба врахувати, Atomic Heart теж не прогнувся з приводу сексуалізації або десексуалізації жіночих персонажів, і які, до речі, тут навіть не люди, в принципі, як і Єва. Яка реакція? Значить, по-перше, я не знаю, які відносини між розробниками, паблішерами та ДТП. Чи всі один одного знають, чи не знають. Але що чітко знаю, все це бізнес. Тобто, про бабки. Це в першу, сука, чергу. Тому, Shift Up відповіли, дякую, ну ви можете побачити, thank you so much, Atomic Heart's wonderful world and artwork has been a huge impact for us. Коротше, суть в тому, що вони просто подякували. Все. Як полилось говно. Це просто жесть. Вот, мабуть, є якісь зв'язки між студією корейців і росіян. Бла-бла-бла-бла. Коротше, типу почався кенселінг. У мене таке враження, от як я вам приводив в приклад. Якщо в студії з 10 будь-яких національностей працює хоч один росіянин, це вже не можна з цієї студії розмовляти, щось купляти, взаємодіяти, ДТП. Це логіка вишивати України. Вони вважають, що їм всі повинні. Вони вважають, що якщо в нас війна в Україні, то весь світ повинен конгломерацію зробити і бути тільки за Україну. Це так не працює. Це наша війна, це нам погано. Іншому світу здебільшого пофігу. Ну така психологія людей, що ви хочете? Де ви були, коли в Сирії війна була? Коротше кажучи, дойобка тупо за арт. І що мені цікаво, я впевнений на 99%, що ті люди, які почали воняти з приводу цього арту, що типу, ой, блін, Shift Up, говно, Stellar Blade не купляйте, відміняйте, так ви і не купляли цю гру. Це ексклюзив. Давайте відверто. Гра дорога. 2000, скільки там, 100 чи 200? Deluxe Edition 2600. Для цього ще потрібно мати PlayStation. Самі розумієте, тим паче зараз. Будемо відверті. А, ну її ж не запіратити, блін. Тому не тут, як би, обідненька виходить. Резюме. Укрпітеки образились на арт і тепер, типу, кенселять Stellar Blade. Найс. Тепер точно буде українська мова в іграх 100%. Це прям нашу ігрову індустрію. І нас, як людей, які купляють ігри, і то не всі, да, купляють ігри, ну тепер точно помітять і все, Україна буде попереду. Але і це не все, в нас же є друга новина. Не знаю, в курсі ви чи не в курсі, нещодавно вийшла нова гра, новий проект, називається Grey Zone. Відгуки доволі непогані, але хтось каже, що гра сировата. Але питання не в цьому. Є від них офіційна заява, що вони, ну коротше, скажімо так, підтримують Україну. Якщо хочете, можете з текстом ось ознайомитись, прочитати.
Ну іначе, як завжди, о, які коментарі я бачив більше всього. Ну все, неважливо, яка там є мова, неважливо, яка гра, на якій стадії, там хто, звідки розробники. Є українська? Купляйте! Тобто, контент для людей, в загальному, я не тільки про цю гру, для оцих ультрапатріотів, він неважливий. Головне, щоб там була українська. Ми з вами це вже не перший раз стикалися. Це стосувалося і українських розробників, і не українських. Якщо є українська, підтримуй, блядь, і похер, що контент говно. Там є українська. Немає української, є російської, сказати погано. Немає російської, є українська, злорадство. Типу, це до чогось призводить? Немає української, російської, ой. Будемо відверті, більшість не зможуть пограти в гру, якщо це сюжетна гра, бо англійська треба знати дуже-дуже непогано. Тим паче гра від гри залежить. Іноді буває, як в виживалки Nightingale, де ти слухаєш головного персонажа і думаєш, що ти кажеш? А іноді ти можеш пограти в Halo або ще в щось, і там, типу, ну о, більш-менш ясно, Resident Evil. Все це я до чого? Завтра вийде пост від умовного розробника Stellarblade, який скаже, ой, вибачте, українці, так, ми не знали, вибачайте. Все, буде охрана отмена, Шакалічий експрес буде не сьогодні. Розвертаємось. Післязавтра вийде ще якийсь пост від іншої компанії, і так по циклу, як з поляками. Спочатку поляки, друзі, всі діла, потім, ну, певним полякам і прошарку населення не сподобалось, що відбувається в їх економіці і приватному підприємстві якомусь або ще десь, да? Ну, підприємцям. Все поляки погані. І оце от всім п'ятниць на неділю мене і кумарить. Ви або так, інакше не буває. Це світ реальний. Вам ніхто нічого не зобов'язаний. Третя новина. Я, до речі, загадав, я сьогодні вам продемонструю четверту. Це просто щось чимось. Таким, ладно, пізніше. Коротше, випадає буквально сьогодні. Я, ну, сьогодні це друге число, я маю на увазі. Новина про те, що проходить Game From Russia Festival 2024 в Steam. Як я розумію, ця сторінка, вона на головну не випадає. Як мінімум в Україні точно, ми її не можемо побачити, але вона існує. І я би навіть не дізнався про цю інформацію, якби не деякі пабліки. Так якщо вас так це бісить, на якого дідька ви взагалі про це пишете? Тобто, те, що зараз я про це розповідаю, а я малорос, мені можна, ви самі мені розв'язали руки. Я можу говорити про все, що завгодно і будь-що. З поваги до людей, звичайно ж. Людей, а не виблядків. А ви, вибачте, ви ж не хотіли тягнути нічого росіянського, як ви кажете. Так якого хера ви про слово пацана розповіли, що вся Україна дізналася? І от, наприклад, про цей Game From Russia Festival, нащо було публікувати? Треба було поговорити про інформацію про фестиваль українських ігор. Де, блядь, ваша логіка? І їх так бісить. Я тепер питаю, так може тепер Steam давайте відмінимо? Ну все, видаляємо нахрен Steam, бо гейб продався. І так печальненько. Блін, перейшуєш на інтерфейс український, а що-то все одно росіянські ігри є. Що-то як-то не працює система. Щось треба змінювати, мені здається, ні? А і так все йде. Зрадоньку підвезли. Ну і, друзі, четверте, що я хотів сказати, просто зафіксуйте. Ми в Телеграмі це мені скинули, бо, до речі, цей відос. Зараз я вам вирізку продемонструю, послухайте. Ні, просто послухайте. А то прилетить авторське право. Ви знаєте цю жовту пресу, цих створінь, які не вміють нічого, окрім як обсирати. На днях Спартак Субота провів спільний стрім із нашим улюбленим ютубером Людина Цвів. Не знаю, хто така Людина Цвів, мабуть, Human Last, припущення. Це, звичайно ж, у нас маніфест, ще раз повторюю. Кого зашкварив більше, аніж у Спартака Суботи спроб перезапустити подкаст. А один з недавніх зашкварів – це висміювання Стерненка, коли той переживав за загибель друга Петриченка. Во-во-во-во, оце теж, до речі, подивіться, почитайте, це я викладав в Телеграмі. І ті люди, хто мають більш ніж одну звивину, знають, про що я там писав, а не ту хуєту, що зараз там розповідає маніфест. Ну, а, звичайно ж, якийсь там кончений по типу Кірича і всіх інших цю новину підхопив, тому що думати це не для них. Загалом, Васт, як і Спартак, зрозумів, що з проукраїнською аудиторією йому ловити, в принципі, нічого. Погоджусь, з проукраїнською аудиторією нам в натурі робити нема чого, тому що, як виявилось... Блін, а як би так ніжніше, щоб не боляче було? В певні моменти ви українців ненавидите більше, ніж росіян. Відштовхнули українську адекватну аудиторію. О, це взагалі дуже класний пост. Я грав в Plague Retail з озвучкою
Боже, я забув. Коротше, які озвучили Hogwarts Legacy, ще багато чого. Компанія знаходиться в Росії, вони зробили озвучку. Шикарна гра. Як її звати? Єлізавета Лістова. Головної героїні в Plague Tale в обох частин. Я просто слухав і я кінчав. Це було круто. І я сказав чітко. Мені подобається, як звучить акторка в грі. Крапка. Що вони зробили, наші укрепітаки? Правильно сказали, що я там за російську мову все сюди тягну, що треба підтримати росіян. Коротше, чемодан, вокзал Росія. Тому він почав працювати на людей, для яких все не так однозначно. У мене люди, які зараз є в YouTube-каналі, Телеграмі, для них все однозначно. І я звертаюся до тих, хто так не думає, наприклад, там з маніфесту чи ще з когось, чи до цього піздабола, який зараз от вробив цей відос, зайди до нас, напиши щось, і ми тобі пояснимо. Для нього реабілітувати російське – це нормально. Я уявляю, яке в Х'юмана було розчарування і біль всередині душі, коли він дізнався, що російські війська відступили від Києва. Іншому випадку, коли він дізнався, що російські війська відступили від Києва. Ця піздота, яка знаходилася в десь в західній частині України, зараз каже, що я був дуже засмучений, що російські війська відшли від України в той час, коли ми знаходимося недалеко від Ірпіня Бучі. Я, моя дружина, моя маленька донька, в той час їй було 2 роки, плюс наша сім'я, там дідушка, бабушка, всі діла. Це ще в той момент, коли уламок впав від ракети біля, скажімо так, у сусіднього дома, біля нашого багатоповерхівки. І в цей самий момент ми з дружиною були, уламок упав в, як вам пояснити, там, де дитячий майданчик, тобто всередині, ми були з протилежної сторони дому. Порозліталося стільки осколків від скла, що я їй сказав, якби ми вийшли на 30 секунд раніше, мінімум нас би просто все посікло, мене і дружину. Ну, гірший варіант ви самі розумієте. І ця хуїта мені розповідає, що я був ображений, що російські війська відступили. Слышиш, ти підар, ти от мені приєдете в глаза скажи, і ми з тобою нормально поговорим. І це не угроза, це я тобі чітко говорю. Ти там, блядь, можеш свою сраку відсіджувати? У вас там що, на маніфесті не було вже 3 чи 4 тижні відосів? Що случилось? Що, ти з'їбався в Польщу, да? Ти такий піздюк, як і вся ця ваша організація. Давай, блядь, поговорим вместе. Які питання? Ти мені тут щось розказуєш? Ну так давай поговорим. Я, ну, типу, блядь, я відкрита людина. Ви ж всі секунди, розумієш? Ви всі секунди. Тому що ви можете за спиною пиздіти, ще враховуючи, що вас там багато, але ніхто особисто мені нічого не написав, не запитав. Хьюман, а може тут так, а так? А не хочеш щось сказати в це от виправдання, як ви кажете? По-перше, мені виправдовуватись нема за що, а по-друге, так ви не спитали. Тому що ви секунди. От і все. В іншому випадку я просто не можу зрозуміти, для чого він нормалізує російське і несе цей меседж на загал. Я не розумію це. Що значить нормалізує російське? Не розумію. Русський язик взагалі мій рідний язик, як і більшість українців в країні. У тебе є проблеми з русським язиком, так це твої проблеми. У нас нету. Ми можемо спілкуватися російською, ми можемо спілкуватися українською, ми можемо бути мультимовними, ми можемо говорити англійською, хто наскільки можливо. У нас з цим проблем немає. І ми вміємо фільтрувати контент в незалежності від мови, це російська чи українська, чи англійська, хто які мови знає. Бо чим більше ти знаєш мов, тим більше ти знаєш контенту, тим більше ти можеш фільтрувати. Якщо ти дегенерат, то тобі і мови не можуть допомогти, тому що ти просто людина, яка, ну, в рожевих окулярах. Його пости в Телеграмі нічим не відрізняються від постів російських ботів у Твіттері. Буквально це стандартний наратив. Той самий меседж. Да, підсумку, меседж якийсь. Ну, якось так. Коротше, це все, що я хотів вам на сьогодні сказати. Чекаю на вашу реакцію, чекаю на реакцію, звичайно, супер-патріотів, які там сказали мені колись, що чому це там Х'юману ще морду не набили в Києві, що чого там тебе його на вили підняти, треба його батьківство, опікунство забрати у його, у нього, щоб, ну, типу, доньку хтось інший виховував. Х'юман поганий, бо ми спілкуємося російською мовою вдома, дитина це чує, ддтп. Ви йдете нахуй. Всім спасіба, до зустрічі.